вітаємо! Сьогодні ми традиційно відвідаємо Паризький автосалон. Ця виставка проходить у Європі раз на 2 роки. Точніше, восени у парні роки. Це один з найстаріших і один з найпрестижніших автомобільних форумів планети. Тут перетинається минуле і майбутнє наших чотириколісних друзів. Паризький автосалон, як свято чотириколісних у самому серці Франції, безумовно надавав чимало переваг місцевим виробникам. Проте, як головна автомобільна подія Європи, показав усі можливості й інших автозаводів Старого світу. Чималу площу, зокрема, зайняла експозиція компанії BMW разом з підвласними їй брендами – Міні та Rolls-Royce. Та спочатку оглянемо прем'єри баварської автомайстерні. У Парижі компанія BMW вирішила показати всю свою міць та рішучість. Саме тому неподалік Ейфелевої вежі відбулася світова прем'єра кабріолету BMW 2-ї серії. Як то кажуть, справи у компанії йдуть добре, якщо вона показує новий кабріолет. На підтвердження цієї тези з'являється новий купе-кросовер BMW X6. Його появи з нетерпінням чекали любителі екстраординарної техніки. Завершився показ модельного ряду гібридними i3 та i8. Вони вже не є новинками, та все ж здатні вразити своїми екологічно дружніми можливостями. Отож, про все по порядку. BMW 2-ї серії кабріолет. Усе, що передусім кидається в очі, це дизайн автомобіля. Вочевидь, розкутий та позбавлений обов'язків. Навіщо людині кабріолет, якщо у неї тягар за спиною? Цей кабрик саме для тих, хто прагне бути вільним і відчуває свою свободу на смак кожного дня. Власне, про це написано в будь-якому рекламному буклеті. Про це говорить і зовнішність автомобіля. У ньому простежуються класичні форми спортивних машин з широкою кормою та звуженим передком. Як показала практика інженерів, це покращує аеродинаміку. Від неї залежить усе – прискорення, від якого тамується подих, економічність та керованість. Що сильніше машина притискатиметься до асфальту, то краще вона прописуватиме траєкторію в повороті. 2-га серія кабріолет – це автомобіль передусім для того, щоб водій отримував задоволення. Його їздові характеристики такі ж, як і у купе. Кабріолет лише покращуватиме ці враження. Завдяки новим матеріалам м'якого даху покращилася шумоізоляція кабріолета. При цьому складати і піднімати його можна за швидкості до 50 км за годину, що не заважатиме пересуванню в місті. Складаний дах отримав полегшену систему сервоприводу, завдяки чому цей кабріолет став легшим від купе. Зазвичай виходило навпаки, саме через механізми. При цьому тканина даху сама є продуктом інженерних інновацій. Вона міцна, не пропускає тепло, вологу та шум. І готова будь-якої миті прибратися з над вашої голови. І відкрити доступ до необмеженої панорами, віддати вас на розправу сонячній погоді, або ж відкрити вам зоряне небо. Це вже хто до чого звик. Немає нічого кращого, ніж прохопити на спортивному кабріолеті в теплий сонячний день. А це саме спортивний кабріолет – справжній заднеприводний спорткар. Втім, немає жодних обмежень щодо використання цього автомобіля і в дощову погоду, і в мороз, і під час снігопаду. Тканина даху стійка до всіх видів опадів. Так само немає жодних проблем з прогріванням салону. Матерія не пропускає тепло і надійно його утримує. З огляду на технічне оснащення, кабріолет є близнюком купе 2-ї серії. На вибір є 9 дизельних і бензинових двигунів потужністю від 184 до 300 кінських сил. Однією з характерних особливостей зовнішності моделі є корпуси зовнішніх дзеркал сріблясто-сірого кольору. Додаткові відтінки застосовуються також в оформленні ребер бічних повітрозабірників, а також 18-дюймових дисків. Результат – відчуття спорткара. Хоча BMW ніколи не приховував свого спортивного азарту. Тепер, власне, про двигуни. Під капотом кабріолету 2-ї серії будуть встановлювати ті ж силові агрегати, що й у його близнюка з дахом. Тому просто пригадаємо. Базовим є дволітровий бензиновий турбомотор потужністю 184 кінські сили. Трошки вище нього в лінійці розташувався більш потужний блок такого ж об'єму – 245 кінських сил. Далі версія M235, яка оснащується 3-літровим рядним 6-циліндровим мотором потужністю 326 коней. Є і
і два турбодизелі – дволітровий 150-сильний агрегат, а також дволітровий, що видає 218 коней. BMW X6 став улюбленцем серед людей, які цінують не лише власні комфорт і безпеку. З появою першого покоління X6 у автолюбителів відкрилися нові і нові схильності – бути яскравим, бути на висоті і так далі. З таким лозунгом машина проіснувала 7 років і з ним же з'явилася у Парижі 2014-го, уже в другому поколінні. Як і попередник, платформу новинка отримала від позашляховика X5. Корма автомобіля традиційно виконана в стилі купе. Друге покоління хоч не міліметри, але більше від першого. Машина стала довшою на 3 см та на 3 см вищою. Хоча колісна база не змінилася. Інша справа – багажник. Він додав 75 літрів об'єму. Найпотужнішою серед показаних версій нового BMW X6 є модифікація 50i X-Drive, яка отримала 450-сильний бензиновий V8 нового покоління. Незабаром стануть доступними два турбодизельні двигуни – 258-сильний трилітровий мотор та 381-сильний трилітровий агрегат з трьома турбінами. Незалежно від типу і потужності, всі двигуни будуть агрегатуватися восьмиступеневою автоматичною коробкою передач Steptronic та повним приводом X-Drive. Чекати появи цього автомобіля на українському ринку варто вже на початку наступного року в офіційній дилерській мережі компанії AWT Bavaria. А наш репортаж триває. BMW Group володіє ще двома британськими компаніями – Mini та Rolls-Royce. Вони теж показали чимало цікавого, і їхні сюрпризи ми зараз і розглянемо. Міні – це жива дорожня легенда, та ще й справжня кінозірка. Немає таких автомобільних марок, які б ставали героями стількох блокбастерів різних часів. У автомобілів Міні їх понад 50. Навіть містер Бін їздив на Міні. Джейсон Борн їздив свого часу теж на Міні. Традицією бренду були маленькі, пруткі та симпатичні тридверні хетчбеки. Але традиціям властиві зміни. Тепер у Міні є і п'ятидверний варіант. Саме його світова громадськість побачила в рамках паризького автошоу. Ми створили цей автомобіль, бо бачили, що він стає дедалі популярнішим не лише серед молоді, а й серед людей, які нещодавно створили родину та народили дітей. Тридверна версія не до кінця відповідає їхнім вимогам. П'ятидверка просторіша та практичніша. Водночас, це той же неповторний Міні, який ми знали завжди. Звісно, не могли британці залишити публіку без яскравого концепту. Саме таким був сріблястий родстер Суперледжера. Це прототип електричного спорткара Міні, який, ймовірно, з'явиться в майбутньому. Цікаво, що дизайн для цього автомобіля створювався в Італії. З одного боку, це помітно неозброєним оком. З іншого, можна простежити чимало рис британської марки, які не дадуть вам і шансу сумніватися в тому, що перед вами стоїть автомобіль марки Міні. Звичайно, у нетрях одного з павільйонів розкинувся король автомобільної галузі – Rolls-Royce. Ця стародавня британська марка, певне, не потребує опису. Розкіш є розкіш. Достатньо лише знати, що багатії можуть вагатися, що купити – Rolls-Royce, яхту чи приватний літак. У столиці Франції британці показали обмежену версію флагманського лімузина «Фантом» під назвою «Metropolitan Collection». Таких планують виготовити всього 20, відповідно по одному на 20 найбільших мегаполісів планети. Традиційно ексклюзивний «Фантом» оснащуватиметься 12-циліндровим двигуном об'ємом 6,75 літра, потужністю 460 кінських сил. Про деталі розкаже голова компанії Rolls-Royce Торстен Мюллер-Отвос.
Rolls-Royce презентує відвідувачам обмежену версію моделі Phantom під назвою Metropolitan Collection. Автомобіль виготовляється повністю вручну. Головна особливість – унікальна декорація інтер'єру. Всього буде випущено 20 таких машин, і кожна буде присвячена одному з 20 найбільших міст планети. Цей автомобіль – прекрасний варіант для успішних гравців великого бізнесу. Я наголошую, що це не просто транспортний засіб, а елемент вашої вишуканості і неповторності. Також ми виставили у Парижі Ghost другого покоління. Це найбільш логічне і доволі успішне продовження першого покоління. Ми багато чого змінили і переосмислили. Від найменших дрібниць до значних елементів дизайну. Завдяки цьому він став ще більш популярним. Батько всіх автомобілів, концерн Daimler, привіз до Парижу багато нових, красивих і потужних мерседесів. Не будемо зволікати, це новий B-клас, новий C63 AMG та суперкар AMG GT. Новий B-клас з'явився перед публікою після своєї віртуальної презентації у вересні. Компактний мінівен зберіг пізнаваний дизайн. Найбільших змін зазнала передня градка радіатора, а у фарах з'явилися світлодіодні денні ходові вогні. Більш заможні клієнти зможуть отримати B-клас з повністю світлодіодними фарами High Performance. На кормі з'явилися двоколірні світлодіодні ліхтарі. Трошки змінилася форма заднього бампера та патрубків вихлопної системи. Базовий Mercedes B180 пропонує 1,6-літровий бензиновий двигун потужністю 122 кінські сили та з крутним моментом 200 ньютон-метрів. Модифікація B200 буде оснащена таким же мотором, але з турбіною, завдяки чому його потужність зростає до 156 коней. Версія B220 матиме вже дволітровий силовий агрегат потужністю 184 кінські сили та з неймовірними 300 ньютон-метрами крутного моменту. Водночас комплектація B250 винагороджуватиме покупця продуктивністю 211 кінських сил і 350 ньютон-метрами крутного моменту на повному приводі. Дизельна лінійка двигунів починатиметься зі скромного 1,5-літрового агрегату потужністю 90 кінських сил. Найпотужніша версія B220 CDI пропонуватиме табун, який налічує 177 коней і 350 ньютонів крутного моменту. Проте найцікавішим представником німецького сімейства мікровенів був B-Class Electric Drive. Його потужність складає 180 екологічно чистих кінських сил. З ними машина здатна зриватися з місця до перших 100 км за годину менше, ніж за 8 секунд. Максимальна швидкість лишається безпечною – 160 км за годину. Максимальний запас ходу такого автомобільчика складає 137 км. На те, щоб зарядити батарею на 80%, ітиме всього 2 години. Повна зарядка займає від 3,5 годин. Новий електричний B-клас – це автомобіль, який підносить вас на декілька щаблів вище. По-перше, неймовірна економія. По-друге, більше вільного простору. Та, зрештою, динаміка. Немає нічого кращого, ніж відчуття нескінченної потужності, яку дарує електрокар. Це не спеціальна пропозиція, а справжня технологія, яку ми сьогодні впроваджуємо. Я переконаний, що ці переваги лише посилюватимуть інтерес до цієї моделі. Що може бути кращим, коли їзда на машині майже нічого не коштує? Перша поставка автомобілів у дилерські центри планується 29 листопада. Українські ціни на мікровен має повідомити офіційне вітчизняне представництво Mercedes компанія «Автокапітал». Ми рушаємо далі. Є два автомобілі сімейства AMG, які ми показали на паризькому автосалоні. Новий C-клас та модель GT. Особливість полягає в тому, що це повноцінні спортивні автомобілі. Їм немає рівних у своїх класах за показниками динаміки. Утім, це також унікальна розробка, і завдяки тому, що обидва автомобілі у спокійних режимах споживають менше 9 літрів на 100 км пробігу. Це неймовірне поєднання спортивності та економії. Німецький концерн Daimler AG продемонстрував на паризькому автосалоні одну зі своїх найбільш очікуваних новинок – спорткар Mercedes AMG GT.
Автомобіль оснастили абсолютно новим двигуном V8 з двома турбінами об'ємом 4 літри. Його з нуля створювали фахівці компанії Mercedes-AMG. У цьому агрегаті застосовані такі розробки, як головки циліндрів з цирконіевим сплавом, вдосконалений клапанний блок зі штовхачами клапанів та оптимізованими клапанними пружинами, надміцні ковані полегшені поршні, а також кільця з малим коефіцієнтом тертя. Відзначається, що цей мотор – перший силовий агрегат для спорткарів, де турбонагнітачі розташовуються всередині розвалу циліндрів. Завдяки системі змащування з сухим картером двигун не потребує традиційного олійного піддону. Це дозволило змістити центр ваги силової установки ближче до дороги, що посприяло значному поліпшенню динамічності керування та високому бічному прискоренню. Спорткар буде доступний у двох версіях. Базова модель Mercedes-AMG GT забезпечує потужність 462 кінські сили і крутний момент 600 ньютон-метрів. Модифікація Mercedes-AMG GTS видаватиме 510 сил та 650 ньютонів. У першому випадку розгін з 0 до 100 займає 4 секунди, у другому – 3,8. Максимальна швидкість обох версій перевищує 300 км за годину. Двигун спорткару агрегатований з 7-ступеневою коробкою передач AMG Speedshift DCT з двома щепленнями. Характерний вигляд спорткару надають довгий капот з чітко вираженими силовими ребрами, великі повітрозабірники, світлодіодні фари підвищеної потужності зі стилізованою бровою, три окремі рефлектори дальнього світла, а також пласкі та широкі задні ліхтарі з новими показчиками поворотів. На вибір пропонуються варіанти декоративного оздоблення: сріблястий хром, матовий карбон, глянцевий карбон, чорний діамант, а також скловолокно в матовому сріблястому виконанні. На ринку автомобіль має з'явитися в першому кварталі 2015 року. Ще однією моделлю з перцем від Mercedes у Парижі був C63 AMG 2015 модельного року. Новинка буде випускатися в кузовах седан і універсал. Базовим для моделі буде 476-сильний бітурбодвигун об'ємом 4 літри. З таким мотором автомобіль розганяється з 0 до 100 км за годину всього за 4,1 секунди, а максимальна швидкість обмежена електронікою і може досягати 250 км за годину. Також буде доступна більш потужна модифікація S, оснащена 4-літровим мотором з віддачею 510 кінських сил і 700 ньютон-метрами тяги. До першої сотні така версія прискорюється вже за 4 секунди. Максимальна швидкість все одно обмежується 250 км за годину. Безпека. Як ми всі здогадалися, нова C-шка від AMG ділить силову платформу зі спорткаром AMG GT. Варіант трансмісії лише один – це 7-ступеневий робот AMG Speedshift MCT. Коробка передач має три режими роботи – економний, спорт і спорт плюс, а для модифікації AMG S передбачений ще й гоночний режим. Новий заряджений Mercedes-Benz C63 AMG, оснащений механічним блокуванням заднього диференціала, а у версії S – електронним. Взуття – 18 або 19-дюймові легкосплавні диски спеціального дизайну. Для S-модифікації опційно будуть пропонувати керамічні гальма та спортивні шини. А тепер зустрічаємо малюків. Дводверний Smart Fotu 2015 став не тільки просторішим, але і меншим. Йдеться про габарити. Малюк став ще на пів сантиметра коротшим. Правда, машинка стала на 10 сантиметрів ширшою. Це, відповідно, забезпечило не лише збільшення вільного простору в салоні, але і покращення практичності. Багажник додав 30 літрів об'єму і тепер вміщує 250 літрів повітря. Другим дебютантом смарту стала 4-місна модель «Фо-Фо». За шириною та висотою вона абсолютно повторює меншого брата. Але 4-місний смарт довший на 80 см та має більшу колісну базу. Аби відвернути всі перестороги щодо компактних машин, німці провели нестандартний фронтальний краш-тест нового смарту, зіткнувши його з флагманським Mercedes-Benz S-Class на швидкості 50 км за годину. Тест показав, що капсула салону не постраждала, а значить у мешканців смарта в такій аварії будуть усі шанси вижити. Під капотом нових смартів будуть встановлюватися трициліндрові двигуни. Літровий атмосферник видає 71 кінську силу. Є турбодвигун об'ємом 0,9 і потужністю 90 коней. Пізніше
мототорна гама буде розширена за рахунок нового 60-сильного бензинового мотора. Кожен двигун зможе працювати або з 5-ступеневою механічною коробкою, або з 6-ступеневим роботом з двома щепленнями. Нарешті ми дісталися до фактично єдиної автомобільної марки, яка з усією серйозністю поставилася до того, де саме вона показує свої машини. Ми вже 10 разів повторювали: Париж – столиця моди. І Мазераті поставилася з повагою до такого факту. Париж – це столиця моди. Тому ми привезли сюди унікальний концепт Гіблі, створений спільно з будинком моди Ценія. Двері та торпедо оброблені ніжною тонкою шкірою, а сидіння виготовлені з матеріалу, який дозволяє вмоститися з максимальним комфортом. Нікому в світі не було так зручно, як у цьому автомобілі. А ще безліч декоративних елементів, які лишають людей без тями. Наприклад, оббивка торпедо – шкіра у поєднанні з алькантарою. По-перше, це дуже красиво, а по-друге, покращує акустичний комфорт у салоні, бо така тканина дуже добре поглинає звуки. Для нас дуже важливо, щоб клієнт почувався захищеним і був позбавлений подразнюючих факторів. Наразі цей модний Мазераті – лише концепт. Але якщо у вас є гроші, італійці потурбуються про те, щоб така машина якнайшвидше опинилася у вашому гаражі. Найцікавіше – це те, що у нього є дизель, що автоматом робить Гіблі першим в історії Мазераті, який живиться соляркою. Трилітровий твін Turbo V6 – 270 кінських сил, а звучить так само соковито, як і зрілий бензиновий V8. Я вважаю, що наші турбодизельні мотори – це значний успіх. Завдяки старанням композиторів, які налаштовували вихлопну систему, звучать вони так само солодко, як і бензинові. Проте ж дизелі економічніші та мають просто неймовірний запас тяги. Рекомендую. Бензинові мотори у моделі Гіблі також є, а на них горде клеймо «Made by Ferrari». Шестициліндровий твін-турбо, розроблений командою Паоло Мартінеллі, який не так давно створював мотори для «Формули-1». Потужність у залежності від версії 410 або 430 кінських сил. У моделі Гіблі довга історія. Ще у 60-х Мазераті випускала одноіменну машину, щоправда, вона була дводверною. У новачка ж дверей удвічі більше. Тому нинішній Гіблі – це молодший брат величного Куатро Порте. Дві машини побудовані на одній платформі. При цьому Гіблі виглядає помітно більш атлетичним і підтягнутим, а солідна різниця в довжині – аж 24 сантиметри – в очі взагалі не впадає. Мазераті вважає, що на відміну від Куатро Порте, власнику якого варто вдатися до послуг найманого водія, у Гіблі тушка господаря цілком доречна і за кермом. А як інакше? У Модені вже до 2015-го хочуть продавати по 50 тисяч машин за рік. Гіблі і повинен виправити становище, підминаючи під себе нові ринки. Топовий бензиновий Гіблі оснащується повноприводною трансмісією. Врешті-решт, дизайн цієї машини просто збиває з ніг. Що, не збиває? Та ні. Краще придивіться. Гарненько. Італійці розраховують залучити порівняно молоду і, так би мовити, ще не повністю упаковану аудиторію покупців. Тому що ціновий діапазон на цю модель не випалює очі. Слідом за Гіблі на ринок поспішає і довгоочікуваний кросовер «Леванте». Крім того, в Модені натякають і на компактний двомісний спорткар. Його прототип, здається, ми і бачимо. Знаменитий «Альф'єрі» має стати втіленням майбутнього гарячого італійського бестселера. «Альф'єрі» – це літопис нашої компанії. У цьому концепті прадавня гоночна історія нашої компанії, художні образи різних поколінь наших машин. Але тут не лише минуле, а й майбутнє. Наші майбутні двомісні спорткари мають бути саме такими – ультимативними, стрімкими та безкомпромісними. Таким же безкомпромісним, як і ззовні, «Альф'єрі» є і з огляду на технічне оснащення та динамічні показники. Серійний його варіант буде точно таким же, що й концепт. Його начебто вже ухвалили, і він з'явиться не раніше, ніж у 2016 році. Майбутнє купе стане улюбленим спорткаром свого власника. Це буде комфортний і дуже динамічний автомобіль. Головною проблемою в будуванні спорткарів завжди було поєднання спорту з комфортом. Адже спорт не знає компромісів. Так само, як комфорт не допускає проявів спорту. «Альф'єрі» вирішить цю проблему. Новинка буде доступна у варіантах з заднім і повним приводом. У першому випадку модель отримає
410-сильний шестициліндровий двигун. У повноприводному варіанті потужність силового агрегату може зрости до 520 кінських сил. Купе «Альф'єрі» назвали на вшанування пам'яті Альф'єрі Мазераті, який у 1914 році відкрив в околицях Болоньї майстерню, яка й розгорнула літопис італійської компанії. Концептуальний варіант моделі оснастили 460-сильною вісімкою об'ємом 4,7 літра та шестиступеневим роботом. Нічні клуби, блискавична мода, гучна музика – все це чудово підкреслює нічне життя будь-якого міста. Аж поки не випаде перший сніг. Або не піде сильна злива. В таку пору всі гламурні штучки ховаються до своїх підземних паркінгів. Натомість на вулицю виходять вони – автомобілі марки «Джип». Безкомпромісні американські позашляховики вже більше ніж півстоліття є жаданими гостями в гаражах багатьох жителів нашої планети. Передусім тому, що дизайн у цих машинах стоїть десь у кінці списку пріоритетів. На першому місці – надійність, міць та всюдихідність. Звичайно, така відома марка як «Джип» не могла пропустити головний автосалон Європи. І оскільки ця виставка проходила в столиці моди Старого світу, американцям треба було показати свій особливий шарм. Немає сумнівів у тому, що їм це вдалося. Першим претендентом на звання офроуд-красунчика став новий «Джип Ренегейд». Він не є дебютантом. Цю машину показували не так давно у рамках Женевського автосалону. Цього разу Париж став для нього останнім подіумом перед виходом у серійне виробництво. От-от «Ренегейд» потрапить у світову дилерську мережу. На паризькому автосалоні ми показали три версії нового «Джип Ренегейд», який тільки почав виходити на ринок. Щойно машина з'явилася в продажу в Італії і скоро з'явиться в інших країнах Європи. Цей жовтий – найбільш показовий варіант. Ця модифікація називається «Trailhawk». Плюс спеціальний шильдик «Перевірено дорогою» означає, що це найбільш витривала версія «Ренегейд». Хоч він і дійсно невеликий, та змусити його вскочити у халепу дуже складно. Також у нас тут показаний Renegade Limited. Спецверсія розроблена спільно з компанією Mopar. Особливість її полягає у тому, що така машина – проект, створений спеціально під окремого покупця. Цей компактний кросовер недарма отримав ім'я Renegade. Слово «ренегат» тлумачиться словниками як «зрадник», тобто той, що перейшов на бік ворога. В біографії цього джипа немає такого компромату. Єдине, чого зрікся цей боєць, так це спартанської зовнішності та відповідного оснащення. Це джип нового покоління, який не соромиться перебувати у комфорті та дарувати його водієві та пасажирам. Та попри свою дружню зовнішність, Renegade все одно залишається яскравим взірцем автомобілебудування за філософією компанії Jeep. Все, що пов'язує його зі старими традиціями родини американських позашляховиків – це повний привод, міцна трансмісія і, звичайно, брутальний вираз обличчя у стилі славнозвісного Wrangler. Та все ж Renegade – компактний кросовер, який покликаний підкорювати серця передусім молодіжної аудиторії. Якщо поглянути на нього в реальному житті, він виявиться не більшим від Fiat 500L. Але є, як то кажуть, одне але. Максимальний дорожній просвіт у топовій версії, яка називається Trailhawk, складає цілих 22 сантиметри. Це добрячий кліренс, який нічим не поступається справжнім позашляховикам. Але це спецверсія. Нижче стандартної версії Renegade отримає 20-сантиметрову дистанцію від поверхні дороги. Для компактного кросовера буде доступна адаптивна позашляхова трансмісія з функцією розпізнавання типу бездоріжжя. Звичайно ж, КПП обладнана пониженою передачею для тягових вправ або подолання дуже крутих підйомів. Глибина броду, який Renegade може подолати, не пошкодивши двигун, складає майже пів метра. Для порівняння, звичайна легкова машина не боїться калюж, глибина яких менше 15 сантиметрів. Товщий шар води може призвести до гідроудару. Утім, Renegade передусім це кросовер, а отже його основним призначенням є, зрештою, пересування асфальтовими шляхами. І тут машина готова дарувати стільки комфорту, скільки буде треба. Повноприводна трансмісія в умовах далеких від екстриму постійно тримає в роботі колеса на передній вісі. На вибір для моделі доступні два бензинові, два дизельні, а також газобензинова версія. Якщо детально, то серед бензинових 1,4-літрова рядна четвірка, а також 2,4-літровий агрегат. Дизелі запозичені в концерну Fiat і представляють сімейство Multijet. Доступні блоки на 1,6 літра та 2 літри. Газобензиновий агрегат має об'єм 1,6 літра. Гама трансмісій теж широка. 9-ступеневий автомат, дві механіки на 5 та 6 передач, а також 6-ступеневий робот.
Для того, щоб сподобатися молоді, Renegade оснастили необхідним набором систем і різних фішок. Анімовану приладову панель можна буде налаштувати в різних варіантах виведення інформації. Панелі даху можуть бути легко демонтовані та складені в нішу в багажнику. Звісно, без гарячого не минулося. У Париж завітав і найпотужніший джип – Grand Cherokee SRT. В порівнянні з минулим поколінням позашляховика, його 6,4-літровий мотор видає тепер 475 кінських сил замість 468. Автомобіль виконаний у червоному кольорі з новими колісними дисками діаметром 20 дюймів. Незначних змін зазнало оформлення кузова. Нововведення в салоні обмежилися використанням хромованих вставок темного кольору і червоною обробкою деяких частин салону. Технічна частина нововведень полягає в невеликому збільшенні робочих показників 6,4-літрового двигуна. Тепер агрегат забезпечує потужність 475 кінських сил при максимальному крутому моменті 637 ньютон-метрів. Працює двигун з автоматичною восьмиступеневою трансмісією, яка не тільки зробила машину більш економічною, але і поліпшила динамічні характеристики. Тепер заряджений позашляховик здатний розганятися до 257 кілометрів за годину, а першу сотню машина набирає за 4,8 секунди. Також з'явилася активна система приглушення шумів, що підвищує акустичний комфорт у салоні. Та найпоказовішим представником марки Jeep став концепт-кар Unlimited Rubicon Stealth. Ультрасучасний позашляховик показався перед публікою в класичному кузові Rubicon. Проте його оформлення та технічне оснащення випереджають час. Так, уся передня та задня оптика автомобіля має світлодіодну основу. Корпус пофарбований сірою матовою фарбою Peltrox Iron. Салон виконаний у ретро-стилі та обшитий коричневою шкірою. Втім, найцікавіше – це те, на що спроможний цей позашляховик. Під його капотом розмістився 2,8-літровий турбодизель потужністю 200 кінських сил із крутним моментом 460 ньютон-метрів. Комфорт на будь-якому бездоріжжі забезпечуватиме ліфтована підвіска та 37-дюймові колеса з агресивним малюнком протектора. Компанія Jeep слідкуватиме за реакцією громадськості і готова запустити серійну версію нового Rubicon вже наступного року. Гучна презентація відбулася і на стенді Opel. Хоча показали невеличкий автомобіль, проте стильний, безперечно стильний. Вітайте нове, вже п'яте покоління Opel Corsa. Машина стала значно виразнішою від попередника. Дизайнери привели зовнішність автомобіля у відповідність до найновіших тенденцій у стилі всього бренду. Екстер'єр німецького хетчбека став ближчим до популярного ультракомпактного Адам, зокрема, якщо звернути увагу на характерний рельєф бічних панелей, а також на оформлення передньої частини з хромованою решіткою радіатора. Дизайн інтер'єру теж повністю відповідає стильному Адаму. Тут з'явився 7-дюймовий дисплей мультимедійної системи Opel IntelliLink з протоколом Bluetooth та функцією з'єднання зі смартфоном. Також нове триспицеве кермо та металеві декоративні вставки. В якості опції для Corsa пропонують різні системи безпеки, включаючи стеження за смугою руху, фари з автоматичним перемиканням з дальнього на ближній і, що особливо актуально, парк-пілот. Corsa нового покоління збудована на платформі свого попередника. Проте інженери докорінно змінили конструкцію підвіски, не оминувши її налаштувань. Посилений підрамник забезпечує кращу стабільність у поворотах, а також неабияк впливає на стійкість до неякісних доріг. Центр ваги змістився на 5 мм униз, що однозначно поліпшило керованість і стійкість авто в поворотах. Що нижчий центр мас, то менше кренів під час крутих віражів демонструє машина. Цікаво, що любителі поганяти зможуть замість звичайної комфортабельної ходової частини замовити і більш підтягнутий варіант «Спорт» зі зменшеним кліренсом на 2 см. Обов'язковий атрибут – 17-дюймові колісні диски, а також спеціальні налаштування ходової. Кермо отримало новий електропідсилювач зі змінюваним передаточним числом для зручності маневрування на малих швидкостях. Габаритні параметри залишилися практично такими ж, якщо не зважати на те, що хетчбек став на 3 мм довшим від попередника. Найменший у лінійці двигунів Corsa – це новий літровий трициліндровий турбодвигун з безпосереднім впорскуванням EcoTec, який агрегатований з новою шестиступеневою механічною коробкою передач, а задля економії – і обладнаний системою старт-стоп.
У порівнянні з колишньою трансмісією, нинішня компактніша, легша і більш ефективна. А ще, як запевняє виробник, зросла чіткість перемикання. Літровий двигун запропонований у двох варіантах потужності – на 90 і 115 кінських сил. Крутний момент у них однаковий – 170 ньютон-метрів, які досягаються вже при 1800 обертах за хвилину. Доповнюють гамму атмосферники об'ємами 1,2 та 1,4 літра, відомі ще завдяки минулому поколінню Корса. З'явився і абсолютно новий агрегат – 1,4 турбо, який розвиває потужність 100 кінських сил та 200 ньютон-метрів крутного моменту. На паризькому стенді Opel нове покоління моделі Corsa презентувала модель і акторка Клаудія Шифер. Вона і стала обличчям рекламної кампанії нової Corsa. Варто сказати декілька слів і про четверту Corsa. Цей автомобіль свого часу став проривом не тільки для бренду Opel, але й для всього компактного сегменту. Німці змогли створити стильний, доступний і при цьому вельми інноваційний автомобіль. Більшість конкурентів і досі не можуть впровадити такий набір опцій, який Corsa отримала ще в далекому 2006 році. При цьому більшість тих Corsa без жодних проблем і нарікань добігали до сьогодення та мають великий успіх на вторинному ринку. Нова Corsa, звичайно ж, за традиціями жанру, буде оснащуватися біксеноновою головною оптикою з функцією автоматичного вимикання дальнього світла. Окремо на стенді Opel було презентовано новий турбодизельний мотор потужністю 136 кінських сил, яким тепер комплектуватиметься модель Mokka. І дволітровий двигун з турбіною, який також працює на солярці, з екологічною системою впорскування пального Blue Injection. Агрегат встановлюватимуть також на автомобілі Opel Zafira та Insignia. Не менше уваги привернув до себе ще один дебютант – сітікар Adam S. Спортивний мікрокар от-от відкриється для попередніх замовлень в країнах Європи. Перші серійні екземпляри почнуть потрапляти в глобальну дилерську мережу на початку наступного року. Заряджений малюк отримав 150-сильний двигун «Екотек» з турбіною. Об'єм силового агрегату складає всього 1 літр, тому віддача, яку він забезпечує, захмарна. Завдяки такій потужності на розгін від 0 до 100 км за годину йде всього 8,5 секунди, а максимальна швидкість перевалює за позначку 200 км за годину. У такому автомобілі будуть встановлювати 6-ступеневу механічну коробку передач. Автомат не пройде. Витрата пального у змішаному циклі не перевищить всього-навсього 6,5 літра на 100 км пробігу. Просто уявіть собі таку запальничку. Спортивну версію одягли в спеціальне обважування, що складається зі спойлера на даху, бічних оптічників, видозмінених бамперів та чималих 18-дюймових легкосплавних колісних дисків. Не встигла компанія «Шевроле» вивести на ринок свій новий компактний кросовер «Trax». Для України його ім'я замінили на «Трекер». Як машину вже встигли дещо освіжити. У Парижі показався оновлений «Шевроле Trax», який вийде на ринок уже найближчим часом. У дизайні оновленого Trax інженери зробили ставку на масивність. Спереду він виглядає як американський мачо. Trax ділить одну платформу з новим поколінням сітікара Aveo. Це може свідчити лише про те, що Trax дещо компактніший від типових кросоверів. Довжина 4,25 метра, але при цьому автомобіль має високий дорожній просвіт. А завдяки конструкції кузова Trax має високий, як у хетчбека, профіль. Шильдик бренду вдало розташувався по центру ґратки радіатора. Також кросовер отримав менше хромованих елементів, оскільки модель буде позиціонуватися компанією в більш доступному сегменті. Всередині автомобіля немає преміальних матеріалів, тож шкіра та дерево вдало замінена пластмасою та алюмінієм. Загалом кабіна автомобіля велика, місця достатньо і для колін, і для голів пасажирів на задньому сидінні. А завдяки тому, що Trax високий, в нього зручно сідати. Висота сидіння водія добре регулюється. Можна сидіти зовсім низько, як в легковому автомобілі. Багажник має об'єм 356 літрів, чого цілком достатньо для розміщення багажу пасажирів під час подорожі. Chevrolet Trax 2014 оновив свою гаму двигунів. Тепер машина буде пропонуватися у трьох комплектаціях LS, LT та LTZ і матиме 10 варіантів забарвлення кузова. У базовій комплектації буде доступна камера заднього огляду, розважальна система MyLink з рідкокристалічним монітором на 7 дюймів і USB-портом, а також кнопку запуску двигуна. На дисплей буде виводитися зображення з
камери парковки. У навігації Chevrolet пропонує цікаве рішення. Використовуються карти з вашого смартфона. І працює без підключення до інтернету. Під капотом нового Chevrolet стоїть 1,4-літровий 4-циліндровий турбодвигун, який видає 138 кінських сил та агрегатується з 6-ступеневим автоматом. Передній привод стандартний, та у якості опції можна замовити і повний. А на 100 кілометрів шляху машина витрачатиме щонайбільше 8 літрів пального.